Добрий день, дорогі мої подружки. Сьогодні такий, знаєте, у нас з вами екскурс, коли один сорт видатніший за інший. Ось це, подивіться, як розложені в ньому пелюстки. Це відома Флоренс Бонд. Я з таким задоволенням знімаю вам цю квітку. Ця квітка, ну, просто... Вона ще не розпуститься, тому що, бачите, ось це тверде, це все бутон. Але Флоренс Бонд – це така неминуча, класична краса, ідеальна квітка. Я Надія, була з вами на каналі Півоні «Все про них». І щаслива, коли мені видається така можливість додати і вам радощів.